Hello, my name is Olga, and today I will interview Kyiv citizens. Як змінилось ваше ставлення до росіян у порівнянні з тим, яким воно було до 24 лютого і після цього? Я їх ненавижу. Чесне слово, я їх ненавижу і хочу, щоб поскоріше мій дім звільнили. Я їх дуже ненавижу. Я вам відповім так. Я історик за фахом, за навчання, і я розумію, що Російська імперія, потім Радянський Союз і потім Російська Федерація завжди була титульною нацією і намагалася поработити, зробити другим сортом ті нації, які вона захоплювала. Це Прибалтика, це Азербайджан, Грузія, Казахстан, Україна. Якщо казати про мою державу, то 300 років Росія насаджувала свою культуру, свою мову, свої цінності для українців. Українці завжди боролися. Це козацтво, це українська повстанська армія, і це на сьогоднішній день українська армія і український народ бореться з російською навалою. І голодомори, 2 голодомори. Тобто нічого гарного ми не бачили за цей час. І, на жаль, українці за ці 30 років або за той період, який був Радянський Союз, українці забули, хто такі росіяни. І зараз ми це бачимо по телевізору. І хто по телевізору, а хто безпосередньо на полі бою, що росіяни роблять з українцями. Тобто постійно тиск, постійне ущемлення прав, і ми цього не хочемо. Ми хочемо раз і назавжди позбутися цієї навали, цього впливу і жити спокійно з Європою, з європейськими цінностями, з західними цінностями. І моє особисте ставлення негативне. Після голодоморів, після штучного нав'язування їхньої мови, їхньої культури, в мене особисто негативне ставлення до росіян. Вони самі в цьому винні, тому що в них така нація агресивна і імперіалістична. If you like this video, you can subscribe my Patreon. Воно змінилося, звичайно, дуже сильно в гірший бік. Я вважала, що там живе більше адекватних людей. До керівництва Росії, взагалі до Росії як держави, воно і завжди було негативне. Знаючи історичні факти відношення до нашої держави, до України, скільки віків у нас відбувалося, якби негаразди, воно завжди було негативне. Просто, можливо, в більшості я думала, що там більше нормальних людей живе, які вийдуть на протести, яким не байдуже, але виявилось, що ні. Ви знаєте, те, що я читаю у коментарях, коли пишуть, як вони радіють, коли в нас тут таке відбувається, знаєте, це щось таке, я не можу пояснити їх поведінку. Думала раніше, що, скажімо так, хороших росіян все ж таки більше, ніж тих, хто підтримує це все. Але бачу, що мабуть, що ні, але я думаю все одно, що є і там нормальні люди, які це не підтримують, багато хто там поїхав, не можна, скажімо так, всіх поголовно в одну кучу, що це все погані люди. Ні, я думаю, що і там є нормальні люди. Але змінилося ставлення, дійсно змінилося в сторону не найкращу, скажімо так. Так, звісно, змінилося в гіршу сторону. Але я розумію, що вони не зовсім ще до кінця розуміють, що відбувається. Вони вважають, що тільки вони воюють проти армії, проти нашої військової інфраструктури, а насправді це проти громадян та цивільної інфраструктури. Тому звісно, можна не дуже добре ставлюсь, що вони ніяк не хочуть розуміти правди. Що таке пересічні росіяни? Саме яке у вас бачення такої людини? Що ви думаєте? Я хочу почути від вас питання, ви ж задаєте питання. Гаразд, для мене це людина, яка
Не вміє критично ставитись до інформації, яку вона споживає з засобів масової інформації. Також вона не має сформованої особистої точки зору, і вона є досить незацікавленою щодо того, що її країна робить по відношенню до інших країн, і допускає це. І вважає, що вона ні на що по суті не здатна проти цієї влади. Російська Федерація веде війну. Тому всі люди, які підтримують цю війну в Російській Федерації, вони є співучасниками. Таке моє ставлення. Інакше вони мають свою позицію заявляти. Гаразд. Тобто ви вважаєте, ви підтримуєте те, що от вони відповідальні за всі ті, по суті, тероризм, який Росія робить в країні? Я вважаю, що держава відповідальна. Так. І громадяни відповідальні. Please watch next video.